Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Нема на світі України, немає другого Дніпра. В чужому краю не шукайте, не питайте. Того там немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Писав безсмертний кобзар Тарас Шевченко, який сповідував ті цінності, які сьогодні сповідує і захищає наша залізна команда Радикальна партія Олега Ляшка. Щоб українці були господарями на своїй землі, щоб ми самі керували в своїй державі, а не чули вказівки звідкілясь. Що ми, на жаль, бачимо, і причина в тому слабкості влади за майже усі роки нашої незалежності. Одними з московського обкома керували, як в радянські часи, інші сьогодні, вибачте, на побігушках у посольства брюссельського, лондонського, вашингтонського договорились до того. Вдумайтесь, що вчора наша нація чула з трибуни парламенту. Виходить міністр, уже колишній фінансів ключового міністерства, і розказує про те, що весь виступ міністра, про те, яке хороше МВФ, як МВФ нас захищає, як все інше, що ми, логіка, очевидно, з його слів, в тому, що українці мають не заробляти, а позичати гроші, жити на подачки Міжнародного валютного фонду. Логіка ж Радикальної партії – це заробляти на своїй землі, а не жити подачками. Це захищати своє виробництво, це захищати своїх людей, це захищати своє село, це захищати свою корову від впливу зовнішніх агентів, це захищати право українців бути господарями. Відповідає прем'єр-міністр, а прем'єр-міністр і каже: я подав би у відставку, якби не прийняла Рада антикорупційний суд, бо того вимагає МВФ. Тобто ми бачимо, що серед тих, хто сьогодні керує країною, навіть свої дискусії, вони вже відкрито, вони вже прямо говорять, щоб ними, що вони хочуть, щоб ними керувала прибиральниця з посольства. Так не має бути. Бо інакше ми втратимо країну, інакше ми перетворимось на сировинну колонію, інакше ми заберемо майбутнє в своїх дітей. Ми бачимо, на жаль, що через цю слабкість, яку я вже згадував, що хоче так званий західний партнер наш. Щоб ми продали українську землю, щоб ми порізали на металобрух заводи, щоб ми продавали кругляк, а не продукцію, що послідовно захищає наша команда, особливо Олег Ляшко, Віктор Галасюк, щоб вони писали ті закони, які їм треба, щоб ми завжди були не молодшим братом, а щоб ми були лакеями. Радикальна партія того не допустить. Ми будемо господарями на своїй землі. Слава Україні! Дякую. І я запрошую до слова народного депутата Силантьєва.